Йоу, усім привіт, ви на каналі Аліна. Усім привіт, ви на каналі Аліна Рюк, і ми з вами сьогодні продовжуємо проходити Stray Gods The Roleplaying Musical. Прикол, була на уроці англійської. Ну я ж там наче хочу записатися на англійську, то і записалась вроді. І знаєте що? Там одна дівчинка з учнів, тому що я записалась на групові заняття, вона мене виявилося, що знає. Настя, привіт. Funny as fuck ситуація. В кінці уроку мені дівчинка написала, що вона мене знає і що вона любить мої відоси. Дякую величезно. І от, бачите, тепер я де з ким з вас буду проводити 3 години в тиждень. Я вам співчуваю дуже сильно. Continue. Потім зможете звивати про мене інформацію, де я їздила, куди я ходила. Perhaps we can get somewhere. Да, Апу. Блін, точно, закінчилося ж на тому, що я кинула Апу, друпнула. Ну, а що я зроблю? А тому що я люблю стабільність. Я просто... Що я в стосунках? Я дуже дьоргана, я дуже нестабільна. І тому я люблю в інших людях, з якими я товаришую, і з якими я більше, ніж товаришую, стабільність. Щоб не було ось цих от істерик. В нього істерика сталася. Ну, хоча, згадуючи про те, як хлопці грають в якісь ігри, онлайн-ігри, в доту чи в ще щось, то вони, ну, дай Бог їм нервів, звісно. Ну, да ладно, це я просто відійшла від теми, бо я така дуже на емоціях після того, що мене роз'їбала ситуація. Ладно, все, давайте по ділу. Він виглядав трошки наляканим. Все як завжди, це все було необхідно. Це все, він виглядав трошки наляканим, щось він пересрав. Він був таким розлюченим, це було дивно. Я здивувалась. Те, що ти побачила, це була злість, це справжній Аполло. Позаду його зовнішнім фасадом. Я зізнаюся, що в нас є проблема. Якщо за смертю Калайпі стоїть айдол, то він дуже умний. Значить, Афіна реально не варік, щоб до неї звернутися. Скажи мені, що я маю робити? Ти збираєшся мені допомогти? Да, збираюся. Ну, може, типу, збираються. То Афіна точно не варіант. Скажи, що я маю робити? Я не хочу сидіти без діла. Я помітила. Якщо ти хочеш бути зайнятою, то спали місто, почни революцію. Почни жах, про який смерті могли тільки мріяти. Really? No, Grace. Йди додому, будь терплячою. Коли побачимось наступного разу, то в мене будуть ідеї, що нам далі робити. Мені дуже сильно подобається Персефона. Вона поки що мій найулюбленіший персонаж за всіх. Акт 2. Мені цікаво, скільки всього актів треба погуглити. Вибачте, ми зачинені. А, це вона знову прийшла до себе в квартиру. Привіт, Фредді. Ти чекала весь цей час на мене? А, так? Рогатий чел приперся сюди. І що ти думала, що я просто спатиму всю ніч? Я так переймалася, від кого ти пішла. І я взагалі хуйово себе почувалася. Я розумію, чому ти злишся. Я сказала, що я тебе підтримую, як твоя подружка, і просто... Я не знаю, чому я почала так себе поводити. Маю на увазі, уяви, що на тебе накинувся весь новий світ. І що? Я не хочу... Ні. Я не можу зробити це з тобою, типу, втягнути її в ці проблеми. Ти пробачена. Я повинна вибачитися. Ну да, я повинна вибачатися, не вона, тому що це якби мої проблеми, які я натягаю на неї. Сорі, я не хочу вести з нею ніякі романтичні стосунки. Я би, якщо що, то на Персефону перемітнулася від Аполло. Якщо що, бо я люблю таких з характером. Ну і в неї ахуєнне почуття гумору в Персефона, одразу ж видно. От, тому я більше по таким людям. То я маю вибачатись. Ти вибачаєшся. Після того, як я скинула на тебе всю цю історію про «я стала богиною», це я маю вибачатися. Я зараз буду плакати.
Розкажи мені, що сталося, відколи я тебе бачила останній раз. Персефона має свій клуб, який називається «ПІДВАЛ». Я не пам'ятаю, як перекладається на «ПІДВАЛ». І ти залишилася з нею замість Аполло? Блядь. Нагнітай. Я що зроблю? Так в неї характер був. Блін. Та в неї характер. Вона реально класна. Як... В неї є свої причини. Ну, вона класна. Вона непогана. Вона така погана. З Персефоною ти знаєш, типу, чого очікувати. Але це так дивно, знаючи всі міфи про неї. В тебе є якісь варіки? Я збираюся до Аполло повернутися. Сподіваюся, що він не сильно буде дутися на те, що сталося. І на мене, блін. Пен передав картку, на якій написано «Приходь на Олімп». Я бачу, якась... Ніхуя собі в нього талант малювати від руки. Це що? Ну це дерево, чайки, місяць, типу під час повного місяця. А що ось за цей хрестик, це я не розумію, це як якийсь морський бій. I just spoke to him? Я тільки що з ним говорила, до речі, точно, я ж з ним говорила в клубі, він взагалі нічого не сказав про те, що він хоче з кимось десь з нами зустрітися в майбутньому. Що він хотів? Там живуть айдоли. Там живуть айдоли. Більшість з них. Круто звучить. Навіть якщо Пен там буде. Їй не подобається Пен? Не фанатка? Ну знаєш, деякі люди викликають в тебе відчуття, що ти хочеш скрипіти зубами. Але це не важливо. Я сказала, що я тобі допоможу, і це те, що я зроблю. Можеш на мене розраховувати. Спасибки, Фредді. Муза! Реальне втілення, натхнення. Ти можеш в це повірити? Да, рілі, можу. Я можу. Та, можу. Тобто Аполло. Та я би поговорила з Аполло, чисто його трошки заспокоїти, що я якби на його стороні. Але, 80/20 я на його стороні. Тобто Персефона, тобто Пен. Ні, Пен може гуляти. Тобто Персефоні. Та, пішли його побалуємо. Так. А чекайте, він живе... Блін, це ж в нього квартира засрана. А Персефона... А вона живе в клубі, я не знаю, що гірше. Я реально не знаю, що гірше. А Пен де живе? Може, зараз це такий камбек... Блін, а в Пена нормальна хата. А це так завжди, до речі. Це так завжди. Це така іронія життя. Що в нього єдиного нормальна квартира. Він без якихось зайобів. А як і в реальному житті, ти обираєш когось з їбанцою. Да. Ну, а можна скрізь погуляти? Давайте попробуємо скрізь. Що це взагалі таке? Що це за хата? І в нього ще й живе хтось з ним. Грейс. Ніякого усамітнення. Так, Грейс, я ж казала тобі, що вона повернеться. Що ти тут робиш? Коли ти залишилася з Персефоні? Я не очікував тебе ще раз побачити. Боже, не драматизуй. Побачимося ще не раз і не два. Ти був придурком. Ну... Чи можемо ми бути друзями? Ти досі можеш допомогти. Я хотіла перевірити, як в тебе справи. Ну, ти був придурком, тому що я б не сказала, що він був придурком. Він просто не може контролювати свій темпер, характер. Ну, я би зустрічалася з Персефоні, бо вона може контролювати свій характер. Ну, давайте трошки побикуємо. Ти думаєш, ти можеш просто так піти, не сказавши ні слова, не попрощавшись? Мені шкода. Тобі має бути шкода. Цей вибух про підземний світ. Що це взагалі було? Ти думаєш, ти допоможеш цим Каліопі? Ладно, все, я не буду з ним зустрічатися. У нього ж якась подружка бішана. Все, ні, я йду звідси. Ні, все, гуляйте. Стосунки там, де вас 10-300 тисяч, я туди не лізу. No apology. Ні, я хочу піти звідси. Як мені звідси піти бістріше? Я хочу піти. Я чувствую давку. Enough, Oracle. Ні, все. Please. And I'll simply say that you were right. I regret how I behaved. Я не можу. Goodbye, Grace. Давай, пока. I hope you find what you're looking for. Все, давай.
Це було прям... Це дуже вчасно треба йти там, де таке живе. Крім тебе одної. Да, ти вже прийшла, я прийшла. Давай дружити. Я позапитувала навколо, попросила про зворотні послуги. Дуже багато ненависті. І я думаю, що Пен може бути нашим головним підозрюваним все-таки по цій справі. Я бачу, що ти одразу ж переходиш до справи. Ти змінила свою думку про нього? Чому Пен? Я думала, що ти перестала його підозрювати. Я перестала. Але це не виглядає як його стиль. Пен надає перевагу інтрижкам, а не прямій конфронтації. Чому він так швидко приперся до тебе? І так зразу носик свій засунув в твої справи? Половина айдолів винна йому щось за щось. Поки я не знатиму, як він з цим всім пов'язаний, я не можу бути впевнена. Ти маєш знати, Пен попросив зустрітися з ним на Олімпі, я не знаю нахуя. О, цікаво, жесть. Він сказав, що він хоче? Не сказав. Але, мабуть, він хоче отримати свою послугу. Він збирає послуги для того, щоб мати в своєму розпорядженні ще більше боржників за свої послуги. Ну, коротше, він, типа, як в Гордона були пірамідки, от Пен – це типа Гордон. В нього теж свої пірамідки. Він хоче, щоб я була його пірамідкою. Я не буду пірамідкою. Я буду дружити з Персефоні. Він виглядає досить... Ні, він виглядає тємщиком. Він не виглядає безневинним. Може, це і є його мотив – отримати ще більше послуг? Мені треба з ним бачитись? Якщо він найкращий з наших підозрюваних. No. Іди. Нам допоможе це трошки підглянути в його плани, якщо що. Ти впораєшся. Я впораюсь. Я хочу надіслати тебе на вечірку, якою заправляє Афродіта. Якщо ти туди підеш, то, може, ти дізнаєшся, що задумав Пен, тому що він теж там буде. Яка вечірка? Чому ти не можеш поговорити з Афродітою? Я подумаю. Чому вечірка? Чому вечірка? Хіба я не можу просто піти і попитати в неї, що мені треба? Да, але якщо ти підеш до неї на вечірку, то вона буде вдячною. Вона час від часу їх проводить. І Калайопі час від часу на них приходила, але більше не прийде, бо вона померла, блін. Угу. Ну, коротше, те ж саме, що вона буде вдячна і, може, я зможу щось вияснити. Ну, добре, я подумаю. Я не проти. Давайте, блін. Дика вечірка з богиною кохання. Це не те, щоб дика вечірка. Це, типу, коктейльна вечірка? Дивись. Аполло. Швидше за все там буде. Мої очікування занищені. Мені цікаво, що я знайду. Я б ще з нею поговорила. Мені подобається. It's me, again. Happy to see you. Він думав, що ти буквально сприймеш запрошення, приходь, коли заманеться. Я не знаю, просто мені цікаво, як в тебе справи. Розкажи мені більше про Каліопу. Ви з нею товаришували, правда? Ми товаришували і... Якби ти мені сказала, що 10 років тому, що вона стане однією з моїх найкращих муз, найулюбленіших, то я би тобі посміялася в'їбало. Завжди думала, що вони просто істоти Аполло, ну, типу, як цуцики Аполло. Аполло називав муз сестрами краси. Таке дебільне ім'я. Я ніколи про це не думала. А айдоли змінюють гендер?
час від часу. А з музами це стається часто. Коли вони оточували Апо, вони хіхікали біля нього, як і всі його фанати зазвичай. Ну, от по ньому видно, що він трошки такий зажрався. Тому, да, нас, ну, коротше, все, пока, Апо, до побачення, блін. Телебачення. Як так сталося, що ти почала дружити з Каліопе? Якщо тобі так сильно музи не подобаються, чому ти захотіла подружитися з нею? Вона ставала все більш нещасною на Олімпі. І вона вирішила піти, як і я, ну, давно. Вона попросила про мою допомогу. Я засміялась їй в лице. Іди попроси когось зі своїх смертних. Я впевнена, що ти можеш переночувати на чиємусь дивані зі своїх, типу, дружків. Вона не хотіла просто місце, де вона може залишитися, вона хотіла знайти незалежне місце від айдолів. Що я можу сказати? Вона знайшла до мене підхід, я взяла під своє крило. Аполло був в вахуї і нещасливий жесть. Вони з Каліопою ледь спілкувалися. О, прикольно! Блін, класно. Мені дуже подобається, як розкрутилася ситуація, що я дропнула Аполло по своїм якимось упередженням. І Каліопа, в принципі, частково, в тому ж числі, дропнула Аполло. І мені подобається, що Аполло схарився. І мені подобається, що я не буду з ним спілкуватися, тому що він схарився на неї, а не відпустив її, тому що він її любить і поважає, і вона якби одна з його, але він ну такий собственник. Во. Free muses to free. Free to muses. Як буде? Black Lives Matter. Muses Lives Matter. Во. Тобто ти з Каліопі стала подружками після того, як ти взяла під своє крило? After you took Calliope in, that's when you became friends? Я тепер підозрюю Аполло. Ні, ми не одразу ж подружились. Я не шукала друга. Але я шукала, як мені відкрити свій клуб. І вона там виступала. Вона була як в своєму місці в цьому клубі. Ну і з часом ми так розплавилися по відношенню одна до одної. І у нас все класно стало. Каліопі не виглядала лютою. Це не так, як я її уявляла. Тоді ти просто з нею ніколи не була знайомою. Вона була ідеалісткою. Ніхто не міг досягнути її стандартів. Айдолам треба зміни. Вони звиваються в тінях і вилазять зі виприхують зі своїх шкур. Я була раніше чемпіонкою Афіни. І ми збиралися зробити революцію серед айдолів. А все одно вона в результаті розчарувалась. Ми час від часу спілкувались. Але, ну, коротше, якась в Каліопі була тємка, про яку ніхто не знає. Навіть Персефона, незважаючи на те, що Персефона дуже класно шарить за людей. Типу, вона як наскрізь бачить, дуже класна якість. Розкажи мені про айдолів, розкажи мені про Хейдес. Вона мені зараз каже, щоб я пішла подихала, блін. Мене немає їбати. Ти дуже любиш свині засунути. Тебе їбе мій чоловік колишній. Да. Моя ненависть до нього почалася, коли він мене викрав і зробив своєю нареченою. Але, якщо чесно, насправді справа була не в цьому. Я ненавиділа моїх сестер і братів за те, що вони дозволили цьому статися. Але Хейдес жахав мене. В нього була присутність. І ця річ робила його найважливішою людиною в кімнаті завжди. А я була нічим у порівнянні з ним. І коли він почав мене окучувати, намагатися заробити мою повагу,
Мене похитнуло те, що він почав думати про мене як про рівну. Сотню років я думала, що я закохана. Але це викрадення. І це викрадення було найкращим, що зі мною сталося. Це так смішно, як наші перспективи змінюються. І так обожаю ці тіктоки, коли останнім часом показують, як би я діяла, якби мене викрали, і там дівчинку викрадають, вона сідає в машину і питає, там з'являється такий хомячок з великими очима, сексі музика, і дівчинка питає, а чому ти мене обрав, щоб викрасти? Розкажи мені, щоб мені такого особливого. Коротше, це я не знаю, до чого я це веду, до теми кіднепінгу. Це все хі-хі-ха-ха. Кіднепінги, звісно, я засуджую жорстко, не треба нікого викрадати. Tell me about idols. Що змінилося між тобою і Хейдісом? Що змінилось? Я змінилась. Я виросла. Блять, вона охуєнна. Я була для нього трофеєм. Завоюванням, яке він очікував залишитися вічним. Він хотів, щоб я залишалася маленьким гвинтиком, блять. Я зрозуміла, що він завжди таким був маніпулятором і самозакоханим кончем. Ми билися століття, я ненавиділа його. Я говорила йому це. Але він відмовлявся ділити зі мною владу. Він хотів, щоб я залишалася з ним під землею. І це сталося тоді, коли ти його вбила? Так, це тоді я його вбила. Блін, вона охуєнна, я її обожаю. Перший раз, коли айдол вбив іншого айдола. Вона взагалі охуєнна. Тебе наказали за те, що ти його вбила? Айдоли були не в захваті, що ти вбила Хейдіс. Да, вони не знали, що зі мною робити. Афіна лютувала, що найсильніший з айдолів втрачений. Це було до війни, до нових правил. Корус ніколи не роздумував про страту когось. Але раптово почали роздумувати. Але врешті вони вирішили, що краще мене принизити. Що я не отримую ніякого зиску зі смерті Хейдіс. І мене позбавлять трону, за який я так сильно намагалася вхопитися. І ти не була сильно щаслива з цього приводу. Я питала, де вони були всі ці їбані роки, поки я благала про допомогу. Мене тримали в заручниках. І що очікувало, що я робитиму? Лежатиму? Тому що від Хейдіса більше зиску і користі? Ні. Я перестала робити те, що від мене очікували. І просто порізала йому гору, засунула ручку в гору. Хай іде нахуй і гниє в пізді. Блять, вона така класна, я так кайфую. Вона класна. От я обожнюю таких персонажів. І мені дійсно просто цікаво. Коли мені цікаво дізнаватися і далі дізнаватися, в чому деталі її історії. Як сталося, що ти почала в underworld, а закінчила керувати клубом? Я просто виграла ставку. В когось був свій клуб, як пісочниця. Діоніса, був свій клуб. Але він не знав, як займатися бізнесом. В той час, коли диско помирало, в нього досі був цей клуб, і я просто зробила це. Вийшов профіт. Він передав мені власність, тому що він просто там напивався. І я преуспіла. Клуб став моїм. Я вишвирнула Діоніса нахуй. Хуйово бути ним. Класно. Розкажи мені, може, ще про айдолів щось. Я тепер одна з них, так? What constitutes a little more in this instance?
What are we? Що ми таке? Where did we come from? Звідки ми If an idol вилізли? is a soul that moves from person Якщо to person, айдол – це душа, яка it must пересувається have від людини до started людини, somewhere, right? то вона повинна десь починатися, мати the big початок. question. Велике питання. Курочка чи яєчко? Питання, на яке ніхто не їбе в душі взагалі. Я пам'ятаю оригінальну Персефону, тільки туманно. I couldn't tell you. Evidently we wrote little down in those early days, or were forbidden to. And our memories only stretch back so far. Коротше, вона сама не пам'ятає і не знає, і ніхто не знає. Simply isn't. Ладно. Мене це влаштовує. Ні, мені все одно, мене влаштовує, мені все одно. That's all I can think of for now. Я думаю. I'll see you around. Побачимось. Oh yes, that's where I'll be. Я тут буду. Десь тут. Вообще, бусинка. Балдежна жесть. Не хочу... Ладно, давай talk to pen. Що він хоче? Давайте хоча б подивимось на його квартиру, де він живе, щоб знати. Мені вже видно. Та вже понятно, що нормальна в нього хата. I'd say hello, Grace, but I'm afraid that look on your face might be catching. Я б сказала тобі привітик, але в тебе такий вираз What is обличчя. this place? Що це за місце? Це сад, моя хороша. Ну, я впевнена, що більшість смертних їх має, да. На всіх нас є сад. Максимум балкон. Вітаємо на Олімпусі. На Олімпі, Грейс. Дуже гарно, правда? А Олімпус... Олімп, він прихований. Як багато айдолів тут. How many idols are there? I've met, what, less than 12? Oh, I don't know. Я не знаю. 20, 30. Our numbers have dwindled so much I've stopped keeping track. Я перестав I didn't know рахувати. there were that many gods. Я не думала, що We're так not багато all богів equally існує. legendary, it's Ми true. не всі Some idols were barely worshipped, others not at all. рівно відомі. Indeed, not all of us are idols. І не всі з них Some are айдоли. merely immortal. Деякі просто Hang us on, безсмертні. if you will. You'll meet them all, given time. Ти їх всіх зустрінеш рано чи пізно. Ти хотів, щоб я You asked me прийшла. to meet you here? I did. Я As хотів. I recall, you owe me a favor. Як я A хочу тобі favor that нагадати, I ти now винна wish мені to collect, послугу. if you'd be so Я kind. люблю, коли збирати послуги. Я знала, що так і буде. Я так і знала, що так і буде. Я так і знала, що так і Oh, буде. sure. I'm totally in a position to help others right now. Lay it on me. Я в тій самій позиції, щоб Here's комусь the іншому thing. допомогти. A friend Ось has в чому begged for справа. my help, and you're Друг благав мене про допомогу. far better suited І than ти I to набагато offer what he більше підходиш requires. для справи, яка I'll give you a потрібна. key to reach the reliquary where he resides. You help him, and then we're Я дам тобі even. ключ, щоб отримати реліквію, If that's not enough де він incentive, знаходиться. the reliquary is also where you'll find the lovely Hecate. Там, де знайдеш A Гекату. sorceress of her power could aid your quest. What do you say? Магія її сили тебе направить в цьому проханні. Я не розумію. Типа, мені Геката допоможе з вирішенням детективного пошуку вбивці Каліопи. Реліквія – це якась реліквія. Який це вид послуги? Мені Геката This допоможе? Hecate. Do you think she could help me? If she's of a mind. Якщо в неї буде She is гарний the настрій. goddess of dark magic, Вона the богиня темної creator of магії. all our marvelous glamours. Вона чари робить If anyone гарні can help і прикольні. It is she. And Якщо if хтось she's може тобі not допомогти, то це of a вона. mind? А якщо в неї буде поганий настрій, Then she won't help тоді не you. допоможе. Grace, that part is up to you. Грейс, це I від can't тебе be expected залежить. to do everything, Я не can I? можу тобі абсолютно зі всім допомогти. Що таке What is реліквія? this reliquary? Doesn't that have something to do with Це якось the bones пов'язано of з saints or кістками святих чи щось таке? Not those relics. Не ці реліквії. Our relics. Наші The реліквії. relics of ancient gods. Реліквії старих богів. Magical treasures collected Магічні over скарби, thousands of years. яким 1000 дохуя років. Books mainly. Книжки We переважно. store them in a faraway place so no one unsavory Ми їх can зберігаємо, get their щоб hands on ніхто їх руками брудними не чіпав. Unsavory like you? Типа, як ти. unsavory like most. Athena has decreed that these relics are not to be used by any save Hecate and herself. A rather dull Всім waste підряд of не so можна much цими amassed реліквіями knowledge and користуватись. power, but who am I to judge? I'm not leader of the chorus. Йому треба реліквія. Він хоче, щоб я знайшла реліквію і йому принесла. А йому Геката не дасть, тому що Геката щось запідозрить. Я його Гекаті здам. Що це за послуга?
А реліквія If these небезпечна? relics are off limits, Якщо вони недоступні Does that mean для they're всіх. dangerous? Вони небезпечні? Some, Деякі. but I'm not asking you to chase after any of that nonsense. In fact, I'd advise against it. but what if one of those relics could help me? А що якщо одна з цих реліквій може мені допомогти? My, such an adventurer Тебе you are. такий пригодницький It's настрій. possible, Це можливо. but ask Hecate Але first. спочатку поговори з Гекатою. And I mean this with complete and uncharacteristic seriousness, is not an idol you or anyone wishes to cross. Геката — це не та айдолка, якій ти захотіла би колись перейти дорогу, я тебе в цьому запевняю. Добре. Що це за вид This послуги, person взагалі? I'm to help. Це людина, What does якій he я маю want? допомогти. Що And вона why хоче? can't you do it? І чому ти не можеш цього Well, зробити? Grace, there are some things you're better equipped to handle Деякі than I. речі, This, ти з деякими as I речима краще understand it, is a пораєшся, ніж я. delicate matter of the heart, І це дуже делікатна one справа, that requires a muse's hand. яка потребує руки A музи. matter of the heart. Ми давно не What, did you співали, до think I речі. was sending you to rough someone up? Set something aflame? Don't be absurd. The man has an issue with his love life. В чела є Even if проблема you з can't коханням help всього him, його I'll життя. Якщо treat ти не the зможеш йому effort as допомогти, worth the favor. то він сам може спробує. І все? Ладно, і це So все? that's it? Fix up someone's love Допомогти life? комусь Nothing з коханням всього trickier життя? than that? Oh, the way you talk, Grace. Ну, типа, It makes me blush. походу. It's just I that trade in willing favors, Grace. If I didn't, no one would want to do as I ask, and then where would I be? Він такий I may противний. seem untrustworthy, but allow me to reassure you. If I wish you harm, you will walk into that harm knowingly and with open arms. Я хочу до Персефони. Вона мені так подобається. Ні, пока. А, в тебе такий хитрий язичок сковський. Не надо. Хай свій язик може Аполло засунути. Я не хочу. Я пішла. Okay, Все, okay. хватит. I didn't mean to insinuate anything. I just had no idea what you're getting me into. Я просто не знала, що ти від Nothing мене more than you can хочеш. handle, Grace. Нічого, And щоб ти не you могла can зробити. handle a lot more than you А know. ти можеш I'm not sure that's впоратися true. набагато з більшим, There you ніж go. ти думаєш. Making my point for me. Давай, покажи мені, доведи мені, що я маю рацію, я подумаю. I'll think about it. But no promises. Нічого не обіцяю. Marvelous. The Супер-пупер. gentleman you seek is named Asterion. Lovely. Чувак, якого ти Quite шукаєш, Астеріон? Ми що, I'll граємо send a Baldur's Gate package to 3? your domicile that contains directions and the key you'll need to reach the reliquary. Так, Астаріус хіба не I вампір? said no promises. Один вампір. Well, if you Я вже decide знав, to в чому його go, проблема. Grace, you'll still need all those things. Щас розкажу. Say hello to darling Hecate on Привіт, my Гекаті. behalf, will you? Я подумаю. Прикол. Астаріон точно вампір. І в нього, походу, проблема з коханням його життя в тому, що його кохана смертна, і він думає, чи перетворювати її на вампіршу, чи залишити її в покої, і нехай вона буде смертною і помре через 100 років. Кек, давайте. Реліквія. Може, з Персефона? Я хочу піти його здати Персефоні. Щас я їй все розкажу, і щас я їй здам. Ah, Я її Grace, маленький there you агент. are. Did Ти you end up тут, а? going to see Pan after Ти all? ходила до He пана? asked me to repay Ходила. the favor I owe him by helping someone at a place called the Reliquary. The reliquary? That's normally off limits to idols. How will you even gain access to it in order to do this favor for him? He gave me a key. Дав мені ключ. Well, who knows where he got that? Хто знає, де він That його all взяв. seems rather suspicious. Це дуже підозріливо. Я згодна, я agree. It does seem weird. Це дуже What's дивно. so important about this favor that he needs me to do it right Що не now? так з цією послугою, яку він Who хоче, knows щоб я what зараз Pan really виконала? wants? Ніхто не знає, що пан Having a реально key хоче. does afford an opportunity. І Hecate мати runs ключ the не дає нам reliquary and has можливості інші. considerable knowledge at her disposal. She might assist your investigation. Геката може Provided допомогти it's з written in her розслідуванням. bloody book. Her В book. неї може бути якась You'll кровава see. книжка. Now then, Книжка, unless ти you've побачиш. something else to ask. В тебе є ще щось? Та не знаю, як тебе справи. Та, навірно, я піду, навірно. Я можу просто так спитати. Я би Isn't it проскіпала. strange to not know where you come from? Хіба це не For all дивно? you А, я know, the зрозуміла. idols could be aliens. Можна проскіпати? Я не хочу. Aliens. Grace, Адам, You watch можна too на many паузу ставити. Єбать, можна на паузу ставити. Gods are okay, but aliens are just wacky fiction. fine, yes. It is strange. No, our earliest days aren't the only blanks in our memories, however. Пока. Ні, я не хочу про діру говорити. That's all I can think of for now. Я би з нею випила. I'll see you around. Побачимось. Oh, yes. That's where I'll be. Ні, Around. вона дуже балдежна. Все.
Я чим більше з нею бачуся, тим більше вона мені подобається. Давайте подивимося, що там з тою реліквією. У нас ще трошки часу є. Давайте хоча б подивимося на Гекату. Якісь двері. Телепорт, типу. When I opened that shipping container, I was expecting, I don't know, rats. Yeah. Instead we have... Де ми, Where блін? are we? Як це It's сталося? hard to say. Weren't we going to some kind of Ми хіба не library? йшли в бібліотеку? Я не знаю. Тут може бути небезпечно. Чого ти зі мною пішла? Тут ж небезпечно. Мені так казали. That's how Pan described it. He said it was a, Типу, я засунула ключі в двері, і він a reliquary? двері відкрили шлях сюди. That is where relics are kept, like magic items. Тут зберігають D&D. реліквії. This is Ah, nothing like D&D. D&D. Well, Це I не don't know about D&D. you, Grace, but if a dragon came Dragons flying out of and that mist, I Dungeons. would not be the least bit surprised. You're such a nerd. Baldur's Gate 3. Speaking of, how much do you actually know about Hecate and Як this багато idol ти знаєш we're про supposed to have? Гекату і про айдолів? Я не знаю ніхуя б. Ну, а tell me about Геката? It doesn't matter. А що You know anything Геката? about Ти this знаєш щось про Hecate? Гекату? It's not a name that rings bells. Let's see. Я нічого Well, не she was можу the goddess пригадати. of witchcraft, Вона the була really богинею dark kind. відьомства, темного But she's відьомства. never really portrayed as Але вона evil, ніколи she не was more of an зображувалася як outsider, зла. lived alone, Вона більше off in була her little corner of the аутсайдеркою, underworld. жила в своєму Do you think куточку that's в where we підвалі. could be? Oh, that is so Думаєш, cool. це місце, де ми можемо I бути? bet Круто? knowledge is important to her. Я Could be a думаю, number знання if для we неї talk це to дуже her. важливо. І ти можеш в цьому боці повернути розмову, щоб її розговорити. Дякую. That sounds Супер good, ідея. yeah. Hey, Hecate! Гей, Геката, I мені так love подобається your твоя бібліотека. library. So much Так багато knowledge. знань. Вау! I bet she'll really appreciate a quality smart ass. Да, я думаю, вона That точно brought you for a віддає reason, перевагу right? розумашкам. We make a fine team, you and I. Ми класна команда, ти, я так теж думаю, я так думаю, і я так думаю. The idol we're here to help is named Asterion. Айдол, якому мені треба допомогти, you know його who звати that is, right? Естаріон. Ти знаєш, хто це, No. правда? Не Should знаю. I? А я маю знати? That's the Minotaur's А, real це name. справжнє No, ім'я big bullhead Мінотавра. horns, lives in a giant labyrinth. Бика. Pan did not mention Пен не that. говорив про Why am нього. I not surprised? Чому я не здивована? Ахуєть. Мінотавр не блядь, ну смотря де. This Не Minotaur. знаю. You don't think he might be dangerous, Він може do you? бути небезпечним? Well, traditionally he Традиційно eats він їсть people, but людей. he was also supposed to have been slain by the hero Але його Theseus. вбив герой, Well, якого that's звали what's slain after all. Тесей. Pan says he has a problem with his love life. Ну, пан сказав, що це не його проблема, а що в нього проблема на любовному фронті. Він що, їсть своїх дівчат? Okay, I knew that sounded wrong the moment I said it. Я готова... Блін, я просто хотіла сказати, якщо що, я готова його вбити, але я вже вбила одного айдола. Хватить. А я не вбивала, стоп! Бля, так історію закрутила, що я вже повірила, що я сама вбила айдола. З мене був би дуже поганий адвокат. Нам треба йти. We should go inside. Я instead нікого of не standing out вбивала here in і не the буду fog. вбивати. It's more of a Нам mist, треба really. йти рухатися A по цьому mist туману. potentially full of monsters. Туман, In we в якому go, then. потенційно дохуїще Are монстрів. you really planning on doing that favor Ти правда for думаєш Pan? зробити цю послугу для Пена? Ні. Not really. I'm here to talk to Hecate. Мені треба поговорити з Oh, Гекатою. appeal to the goddess of dark magic О, for благати aid. про богиню темної магії про допомогу. Мені це подобається. Я інколи про I'm тебе not even переймаюся, the one on trial Фредді. for my life. Покажіть квартиру Гекати. Це великий гриб справа? Це що за Ренава? Я переграла в Elden Ring. Мінотавр, двері. I guess the Titan thing is literal, huh? Я думаю, що титани реальні. Within the reliquary. Who permits Смертні this intrusion, в this реліквіарі. sacrilege? This knowledge is Якого not хуя? meant for the likes of you. Ці знання не для I вас. shall grind you into the dust Я вас в пилюку from whence перетворю. you came. Якого хуя ви приперлись? Back off, lady. Listen, lady. I don't care who you Мені are. похуй, хто ти. One more word Одне and I'll have слово. you dancing a jig until your giant І ти feet будеш fall off. танцювати? Grace, Якусь хуйню, типу, я не знаю. I've had No, it with being no. threatened. З мене Just хватить once I'd загроз. like to go somewhere and not be challenged Я просто to a хочу fight. кудись прийти і перестати собачитись. Ти Grace? Грейс? Да, я Грейс. Я Грейса. О, заспокоїлась. Походу, maybe. I hope so. Yes. Small baby. Then Calliope is Маленька Геката, small. was not for another 11 months yet. Як вона преобразилася.
Блін, вона мені знов теж подобається. Я так люблю оця от динаміка, типу, що до всіх ти гавкаєш, а до своїх ти така... Я думала, що типу, Каліопа померла, тири-пири, і я не розумію, типу, я просто не встигла прочитати до кінця, якщо чесно. Ніхто тобі не сказав? Nobody told you the news? Це дуже грубо, That's rude. що ніхто не сказав, що Каліопа I do not померла. need to be told. Мені не It has треба, been щоб мені written розповідали. and Це thus було I know. написано, і тому я це Has it знаю. also been written who А також, murdered а було Calliope? написано, хто вбив Каліопу? Вбив? No, Calliope Ні. dies in a vehicle crash Каліопа in your померла arms. It is written. через автокатастрофу? На твоїх руках? Yes, it's right here. Да, тут. Calliope joins Grace's Каліопа band. доєдналася They до become бенди friends. Грейс, вони стали друзями. Months later, there is an Місяцем пізніше automobile там була якась автомобільна accident, катастрофа. An accident? Автомобільна. Well, that's not what happened. Випадок, це не те, що I'm сталося. saying Ти the кажеш, books are wrong. що книга помиляється? Та-да. They're wrong about this. Да-да. Calliope was murdered Каліопу just a few вбили days ago. декілька днів тому. That is Це неможливо. Мене ж мурашки, I класно. don't know what to tell you. Я не знаю, що тобі You will сказати. explain. We Тобі will both пояснять? sit and you will explain. Ти поясниш. Ми сядемо, і There ти will be tea. поясниш. І чай буде. Боже, Буся. Curious. It Цікаво. is clear something unanticipated has occurred. Очевидно, що Something сталося щось outside дивне. the realm of fate. Щось Is that even за межами possible? долі. Це It is, можливо? but I Можливо. must follow the threads back to their Але мені source to треба find the прослідувати origin з of нитками the долі, щоб deviation. знайти, It may take years де of вони research. починають Years. I don't have хуйово себе years. вести. That Але це займе is роки. Років в мене unfortunate. нема років. Це погано. If there is nothing else, I must ask you both to leave, Але so I якщо may вам більше begin нема at що once. сказати, то я попрошу вас піти звідси, бо в мене робота є. А я можу зустрітися. Блін! Йоу, коротше, мені треба бігти. Я дуже сильно хочу поговорити з нею. Вона така балдежна. Йоу, персонажі в цій грі супер. Всі. Я в захваті. Реально, я би дуже хотіла ще пограти, але мені реально треба бігти, тому. Скажіть, хто вам більше подобається поки що зі всіх персонажів? Тому що мені спочатку подобався Аполлон, а тепер мені подобається Персефона і в тому числі Геката. Але якщо обирати між Персефоною і Гекатою, я вже сама не знаю, кого би я обрала. От. Я думаю, що з Гекатою я би дружила, а з Персефоною я би зустрічалась. Що за музика напряжна? Виключіть. Все, напишіть, з ким би ви, хто вам подобається. Поки що, з персонажів найбільше. Все. Усім дякую за перегляд, за лайки, коментарі, спонсорам за підтримку. До зустрічі!